Служба безпеки України заблокувала у Кривому Розі контрабанду психотропної речовини, відомої під назвою «Флака». Що наразі відомо слідству, місцевий житель мав зв'язки в одній з країн Азії, звідки отримував товар для продажу своїм клієнтам. Працював через закордонні спеціалізовані сайти і отримував замовлення міжнародною поштою під виглядом миючих засобів. Ділка затримали, коли той забирав чергову партію порошку у відділенні поштового оператора. Зараз триває слідство. Правоохоронці затримали наркоділка під час одержання чергової партії порошку у відділенні поштового оператора. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено комп'ютерну техніку, мобільні телефони та сім-карти із доказами протиправної діяльності. У межах кримінального провадження за статтею 305 «Контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів» Кримінального кодексу України вирішується питання щодо повідомлення затриманого про підозру. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності винних осіб. Викриття зловмисника проводилось під процесуальним керівництвом прокуратури Дніпропетровської області.